Окрім Андрія Деркача та Олександра Дубінського, санкційні списки США мали би поповнитися шістьма особами. Такі результати розслідування про учасників мережі агентів російського впливу, причетних до скандалу довкола плівок Деркача. Їх під час прес-конференції оприлюднили представники міжнародної розвідувальної волонтерської спільноти Інформнапалм і громадської організації демократична Сокира. Гуртом вони за словами розслідувачів злагоджено працювали на Росію і мали на меті підірвати американські вибори та розсварити Україну зі США і Західним. Світом всі матеріали розслідувань та докази дезінформаційної діяльності цих осіб планували передати до іноземних та українських спецслужб. П'ятниця вже традиційно день санкцій. США запровадили їх проти українського олігарха Ігоря Коломойського та його сім'ї. Їм заборонили в'їзд до штатів, а самому Коломойському фактично закидають корупцію. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Чудово, крок за кроком. Треба, щоб тих гнид олігархичних реально додавив Захід. Тому що самі ми то не зробимо, ясно. що. І українці просто не спроможні то зробити. Але якщо Захід буде так тиснути, вони їх реально розсварять між собою. І треба, щоб вони у них гроші позабирали. От, то буде справедливо. Так що подивимося. А шарія, до речі, треба екстрадувати в Україну. Оце буде цікаво. Якщо його під арештом привезуть до України, ох, клас! Був би просто був би клас.